Τι έπρεπε. Thank you.
Protože tam jsou všechny ty lidi strany, to je tak důležité. Tedesco? Tedesco? Tev kaut kas raksti, aha. Bet tas baltais nav, vajag dupietas. Nu, tad māja tev būs. Nu, aizmugurē tev māja var būt, kad tik ir ikli. Okay. Pohodí na břišní tance? Ne, na tance prostě. Nemáš kočičku, jo. No, to je kočička. No na to potřebuješ mít větší prdel. Ty se natál, ty tu prdel máš. Tak dobrý, vůbec. Ty jsi ale šikulka, krásně ti to je. Tak. Kláze dít, usmazlení koblízka. Та що воля спечу, коли нема блесна? Ти піди, розмітай поросенча, та спеки колобка. Він лизав-лизав, не сподобався, покотився. А на платі стоїть зайчик. Колобок-колобок, я тебе жив. Ти не сніж зайчик, послухай, що тобі заспіва. Я колобок-колобок.
Они местами, я види дождик, я види бабытик. И вот тебя вот учу, ай покачаешься, разу что ты стоит вов. Колобок, колобок, я тебе зим, ты начнешь верку просто, гочу тебе заспевать. Я колобок, колобок, на смертельни местами, я види бабытик. Я види дастик, і у тебе отечу, і покотався, а на зустрічі стоїть медведь. Колобок, колобок, я тебе з'їв, ти не сніс вилку. Ой, медведи, послухай, що тобі заспівам. Я колобок, колобок, на смертані містани, я від баби втік. Я види дастик, я види, я види зайчавтик, я види, я види вовкавтик, и вот тебе вот отечу, дай покотався, а на зустрочи стоїть лисичка. Колобок, колобок, я тебе жив, ти не сніс лисичку, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, на смертельні місцями, я від баби втік, я від діда втік, я від зайча втік, я від вовка втік, я від медя втік, і у тебе оточу жила. Ні, як там було ще, але я сам тотіж. Я сам стала. Не то сліка, сяй мені на чумак, ця колобок, колобок, на смертані місці. А зичка його гад і спокла. Міхані басеню, чи скохтить. Я скажу, де буде можна. Yeah.
Dobrý, to je všechno, jdem domů.